10-й Lancer. Перше підключення газового блока QNX Plus. Вірніше, не перше. Я його підключав перед установкою для того, щоб задіагностувати автомобіль. Зараз він вже поставлений на автомобіль. Кругом підключений до діагностики, до всього. Стоїть програма. Автоматично газовий блок вибрав LED. LED в нас, LED 500 новий, він продається окремо. Я його достав. Треба поміняти датчик в боку на VPGH. Який VPGH? Тут їх нових додавалося. Вон верхній VPGH. Да. Тут він самого верху. Такий він і був, такий і там. 1,36 вольта. Можна крутнути на 1 вольт і їхати калібрувати машину. Так. Включити тут активну статус автокалібровки. Пише, автокалібровка не пройдена. Ми її пройдемо, буде все добре. Закриваємо. Отак, як він виглядає в програмі датчик, так він точно буде виглядає фізично. Тачівський. Далі. Йдемо по порядку. Параметри. Кількість циліндрів 4, тип двигуна стандарт, істочник сигналу обороти, катушка запалювання, кількість циліндрів на катушку 1, у нас 1. І далі, лямбда-зонди фізично не включав я, тип вприска стандарт, бензиновий вприск стандарт. Далі, настройка газового блока. Від топлива LPG, порог переключення 600 обертів, время переключення 2 секунди, задержка наповнення 0,3, ставимо 2 секунди. Розказую все по порядку. Температура переключення 30 градусів, ставлю 40. Дуже добре гріється. Переключення між циліндрами 200 мілісекунд можна лишити. Перекриття палива не потрібне поки. Теплий старт можна поставити. Звук переключення на газ можна поставити. Газ level drop sound. При кожному переключенні лампочки, воно буде пікати, можна не ставити, щоб не турбувало. І при нановигруженому двигуні переход, просто при скиданні обертів, теж можна не ставити. Робочий тиск визначиться автоматично, мінімальний тиск теж автоматично. Температура газа, тиск проставиться автоматично, без можливості зміни. Мінімальні обороти на газу 400, максимальні обороти 6000, ставимо 7, там зробимо домішування. Время ошибки по давленню 300 мілісекунд можна лишити. Інтелігентне обслуження інжекції. Це якщо у вас кінчається газ, падає тиск, по одному циліндру виключає. Не треба такого робити. Мінімальна температура газа 8 градусів треба ставити. І мінімальні нагрузки на газі 100% лишаємо. Тип форсунок. Форсунки в нас W03. Датчик температури в комплекті. Датчик температури газа в комплекті. Так і лишається. Порот відсечки доповнительного вприска. Поки нулі. Установку уровня газа ми вже зробили те саме меню, яке визивається через кнопку, правою кнопкою. Конфігурація щитувателя ОБД. ОБД виключено робимо. Робимо щитувателя ОБД і вікно. Щитувателя ОБД. Дивимося. От машинка знайшла ОБД. Що ми бачимо по ОБД? Температуру. Тобто автоматично воно під'єдналося. Далі. Інструменти, в розширених настройках, в принципі, я тут нічого ніколи не виставляю, без потреби. В інструментах, актуалізація устройств, відповідно, у нас стоїть 2.7.1 прошивка, вже є прошивка 2.10.0. На вулиці в нас 20 число, перший місяць 18 року, остання прошивка є 11 число, 12 місяць 17 року. Обновляю прошивку, їду заправлятися. LED 500, тут прошивка одна. Її не треба перешивати, вона остання, так як дуже новий датчик.